У нас проходить польовий збір на польовому таборі з військовослужбовцями навчального курсу, які наступний рік вже переходять на більш старші курси. Час! Один! Два! Проходимо ми різні дисципліни. Це і тактична медицина. Добре. Інженерна підготовка, РХБЗ, загальна тактика. Граната! А також вогнева підготовка, і це все проходить з інструкторами, як з інших навчальних центрів, так і нашими інструкторами. Заряджай! Поновності з правої руки, стаючи по мішеням, флешами вогонь! Моє завдання – їх трішечки вдосконалити по роботі переміщення, практика, штурм, робота, логічно мислити, командувати, тримати двійочки і так далі. Одним словом, це дати їм максимально передати ті знання, які ми маємо. Приготувалися! Працює! Граната! Контакт 9! Закувайте! Крей! Особовий склад є мотивованим. Мотивація у них висока до досягнення мети поставленої. Мотивація в них є. Є, вони хочуть нового, хочуть більшого і розуміють, для чого це їм потрібно. Хотілося б отримати первинне офіцерське звання і головне – разом іти до перемоги та відновити нашу країну. Мене мотивує захист моєї вітчизни, захист моєї сім'ї та близьких людей. Я хочу захищати їх, їх майбутнє, їх життя та мрії. Моя мрія, щоб наша країна була ціла, незалежна та вільна. Це наше майбутнє. Отож, наше завдання – передати їм всі свої знання і надіятися, що в майбутньому вони ще будуть потім нас навчати. Слава Україні! Героям слава!